Останнє засідання оргкомітету смачного Спасу показало, що населений пункт 100% готовий до проведення свята. Вже зараз село може приймати у себе гостей з Івано-Франківщини, України та з-за кордону. До речі, на фестивалі виступатимуть колективи із Росії, Німеччини, Канади та Польщі. До участі в концертній програмі запрошені артисти мистецької агенції «Захід», народного артиста України Богдана Сташкєва, а також заслужені артисти України Михайло Попелюк та Любов Качала. Голова оргкомітету Михайло Негрич задоволений роботою всіх підрозділів, причетних до організації свята. Ми 100% готові до проведення фестивалю. Всі люди зробили всі свої роботи. Готуємося на 21-й, 19 у нас у місті буде День міста. Всі віднеслись серйозно і робота зроблена, ту, яку казали всі від початку і до завершення фестивалю. На засіданні ще раз звернули увагу на тому, що під час проведення свята рух у Спасі буде односторонній. Для того, щоб уникнути заторів, автівки рухатимуться лише в одному напрямку. Працівники ДАІ регулюватимуть потік автомобілів. Також цього року передбачено ряд місць під паркування транспортних засобів. Працюватимуть на святі і понад 30 приватних підприємців, а садиби Коломийщини та сусідніх районів частуватимуть всіх присутніх автентичними стравами. Добратися до місця проведення фестивалю буде неважко. Щопівгодини від зупинки нижче Свято-Михайлівської церкви до Спасу будуть курсувати автобуси. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич запрошує всіх відвідати смачний Спас. Я хочу запросити всіх наших жителів Коломийщини, міста Коломиї на 21-й прибути до нас на гарний фестиваль, який буде. Смачний Спас – це є карпатської кухні. І у нас прирочується святкування до 20-ї річниці незалежності держави Україна, в тому числі 200 років церкві, яка знаходиться на території села Спас. Тож свято розпочнеться в неділю о 12:00. Спочатку учасники дійства пройдуть святковою ходою до місця проведення фестивалю, а далі відбудеться концерт та конкурс автентичної карпатської кухні. Із Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».